чего-то такого теплого, цветочного. Замечательные запросы у Шапа. Why must you hurt me? Do what you do. Listen here, girl, can't you see I love you? Make a little effort. Пам'ятаєте казку про 12 місяців? Здається, я опинилася у ролі пачерки. На дворі лютий, а ми вирушаємо на пошуки химерних квітів. А де знайти квіти живі узимку? Ні, на городах зима ж, вроді як. Нету. І це що, загадка чи що? Можливо, на ринку, я не знаю. Ні, ну, я не знаю, навіть зима все-таки день не росте. Виростіть на подоконниках у себе вдома. Це буде приємні навіть. Ну, є ж там рози в горшочках продаються, але теж вдома можна вирощувати спокійно цвіти. А так? Коханий хай привезе. У мене ну, вони маленькі вдома. А на роботі у нас є, да. Ну, горшечку в землі, то в теплицях, звичайно. Ми не купуємо квітів. Тому що ми полюбляємо дивитися на них, коли вони ростуть, а не коли їх зривають, дарують комусь, а потім їх просто викидають. Ці вірі сказки про васнєшники. Де? Ну, в лісі, навіть. В лісі. В лісі? Навірно. Добре, якщо я не маю змогу піти до лісу? Ну, тоді все. От я думаю. Діло не вигорить, так? Так, да. Да, діло не вигорить. Мене вдома. Запрошую додому. Дякую. Наверное, в ботаническом саду. Боже, як чудово. У пошуках квітів ми завітали до ботанічного саду. І нам таки вдалося віднайти незасніжені клаптики землі, які рясніють яскравими прекрасними азаліями. Одного слова «прекрасні» замало. Азалії магічні. Після холодної, сірої зимової днини тут відчуваєш себе мандрівником, який потрапив у такий собі омріяний оазис. Розумом та думками оволодіває пан Релакс. Він же сумлінно очищає буденну карму від зайвого інформаційного сміття. В полі зору квіти-балеринки в барвистих пачках. В гіди береш собі будь-якого працівника саду. Вони тут всі знавці, будьте певні. І вперед дізнаватися про дивовижну, щойно відкриту країну та її мешканців. Happy is the heart that still feels pain. Darkness drains and light will come again. Swing open up your chest and let it in. Это то растение, которое имеет наиболее продолжительный срок цветения, имеет легкий запах. И можно говорить о том, что когда в январе-феврале еще нигде ничего у нас не цветет, вы попадаете, ну, можно сказать, в рай тропический. Для того, чтобы эта культура зацвела, необходим специфический кислый грунт, необходима хвойная земля, необходимы специальные удобрения, стимуляторы, которые будут стимулировать корнеобразование и закладку бутонов, плюс специфическая влажность и специфический температурный режим. Постійний ретельний догляд. Азалія капризна та вибаглива, ніби принцеса. Назви сортів вкотре підкреслюють статус її величності та передають родзинки зовнішнього вигляду та подекуди характеру. Ніжна та гіпнотична есмеральда, засліплюючої краси тендітна сніжинка, квітка-попелюшка, горщик якої в жодному разі не перетвориться на гарбуз, рожева перлина, яскраве, проте не обпікаюче полум'я, монбланке, аполло, київський вальс і навіть красунчик. Колекція ботанічного саду налічує понад 60 сортів. А буває таке, що не цвітуть? Які ну, сорти? Дуже рідко буває. Іноді за погодних умов буває, що там деякі сорти і не квітують. А які погодні умови? Ми ж у теплиці. Дуже жарко, вони ж не переносять жару. Ага. Це дуже рідко. Може там один сорт на всі 60. Фітоцарство будували власноруч. Домовлялися про імпорт з Японії та Китаю. Переймали досвід колег. Дослухалися порад за доглядом та розведенням.
вчитувалися у книжки, самотужки освоювали наукову літературу і навіть вивчали легенди. До слова, електронні сторінки мережі рясніють міфологічними оповідями про походження квітучої зимової красуні, історіями двох циганок – Ази і Лії та їх трагічної загибелі. Про похід грецького війська, яке натрапило на ще дику квітку та скуштувало її отруєного меду. Містичну чарівність Азалії прекрасно пояснює легенда про ельфів, які, рятуючись від пожежі, вимушені були покинути свій дім та шукати прихистку деінде. Дерева та квіти відмовилися пускати чужаків. Лише один непримітний чагарник дозволив біженцям переночувати. Ельфи віддячили за його доброту. З першим сонячним промінням на кожній гілочці шепотіли між собою сотні квітів дивовижної краси. Окраска цветов очень разнообразная и полезна для глаз. Вот сейчас зимний период, когда на улице зима, очень много белого цвета. Сюда полезно прийти и посмотреть. Это очень полезно для глаз. Разрядка для глаз. Разные буйства красок – это я залил. И для души, наверное, напевно, теж. Сегодня, когда люди очень много проводят время возле компьютеров, возле, в помещениях, то... Наблюдая за цветением этой культуры, особенно в зимнее время, когда вы нигде не увидите цветущих растений, вы получаете много позитива, и можно говорить о том, что это является одним из элементов фитотерапии. Потому что созерцание ярких красок, вдыхание ароматов тропических видов растений, они приносят вам только позитив. Живитися гарними, позитивними враженнями від гірлянд живих ароматних квітів можна щонайменше до березня. Достатньо приїхати у ботанічний сад, де екскурсоводи із задоволенням відкриють вам усі таємниці красуні Азалії. Хто б міг подумати, завдання вимогливої мами шеф-редактора виконано. Гарна новина – знайти квіти у лютому не така вже й проблема.